Справа Сергієнка. Минулий тиждень закінчився засіданням Соснівського районного суду міста Черкаси, на якому змінили міру запобіжного заходу підозрюваним у вбивстві корсунського журналіста Василя Сергієнка. Підозрюваному у вчиненні злочину Вадиму Мельнику дозволили вийти на волю під заставу в 2 мільйони гривень. Таке рішення обурило громадських активістів. Після тривалих акцій протесту суд прийняв рішення відмовити у звільненні під заставу і відправити підозрюваного під варту ще на 60 діб. Тут варто зазначити, що Мельник не просто підозрюваний, він підозрюваний у організації безпосередньо вбивства Василя Сергієнка, що він є помічником народного депутата України Геннадія Бобова, який називається Юрієм Луценко, генеральним прокурором, як головним замовником вбивства. На сьогоднішній день ця інформація розповсюджена по всій країні, про це говорять перші обличчя держави. Безпосередньо я мав розмову з Петром Олексійовичем Порошенко в той день, коли Мельника повторно засадили за грати. Він пообіцяв, що він особисто втрутиться у цю ситуацію. Я думаю, що ця ситуація показова, тому що дуже часто задають питання, чи можуть вулиці впливати на владу. Ця ситуація показує, що вулиці можуть впливати на владу, але дуже великою ціною. На сьогоднішній день ми маємо справу Сергієнка і ми маємо безліч таких самих інших справ по всій Україні. Вони не розслідуються судами, вони розслідуються виключно, коли є тиск громади. Показово, що продовжили термін тримання під вартою 21 листопада, це є п'ята річниця Майдану, але тим не менше у нас ще дуже багато проблем попереду, з якими нам доведеться боротися. Громада об'єднувалася навколо цієї справи 4 роки. 4 роки громада відвідувала судові засідання. 4 роки їм продовжувало міру запобіжного заходу. Були виключення, але під час цих виключень громада також обурювалася і також повставала. В апеляційному суді безпосередньо минулому році хотіли випустити Мельника прямо з залу судового засідання. Але громада тоді повстала, так само, як і сьогодні. Ну, вони перевіряють реакцію, вони дивляться, чи буде громада якось реагувати, чи, можливо, не буде. І через це, напевно, виникають такі ситуації, в яких спочатку вони випускають, а потім вони вже не знають, як закрити повторно. Тим не менш, люди налаштовані дуже радикально, і люди готові сидіти в суді там, сутками, тижнями. Олег Собченко, мій друг, який цю справу веде з самого початку, сказав, що у Європі, наприклад, такі речі викликали б набагато більш бурхливу реакцію, вже почали б і машини горіти, і жбурляти каміння. У нас народ більш терплячий, але я думаю, що це до пори до часу.